Тризуби з квітів. Дніпровська молодь висадила композицію у формі національного символу нашої держави. Тепер у парку Писаржевського малувати око перехожих буде квітучий герб. Ранок. У парку Писаржевського, як ніколи, людно. Тут зібралися школярі, студенти та жителі міста. Через півгодини вони висадять тризуб із квітів на знак підтримки України у нелегкій боротьбі за незалежність. Ідею запропонувало об'єднання гуртожитків Дніпра. Молодь підтримала. Ми розуміємо, який складний період для нашої країни. І ми ще раз хочемо нагадати, наскільки важливо показувати нашу єдність і згадувати наші символи нашого народу. І наш тризуб такий гарний, тому ми вирішили саме в формі тризубу висадити сьогодні ці квіти. Другокурсник Сашко і раніше долучався до озеленення Дніпра, та цього разу відчуває певну місію. Для нього національний символ тризуб – річ особлива. Продемонструвати єдність нашого народу – це сприяє не тільки патріотичності наших людей, наших містян, міста Дніпра, а також нашої згуртованості. Ініціаторкою висадження квітів була Еліна. Це можливість не лише прикрасити парки нашого міста, а й згуртувати молодь спільною справою, каже дівчина. Тому що зараз я вважаю, що є важливим підтримувати нашу країну, і навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми робимо все для того, щоб молодь долучалася до будь-яких акцій. Тому тризуб – це як знак нашої поваги, нашої підтримки нашої держави та те, що ми завжди разом. Ми хочемо допомогти нашій країні і хочемо, щоб Україна була не замінованою, а квітучою. Створили живий тризуб у рамках акції «Квітучий Дніпро». Всього висадили 270 віол, які будуть радувати око перехожих до літа. Слава Україні! Героям слава! Світлана Пархомок, Сергій Язовських, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».